Так. Які там питання? Тут є проблеми. Будь ласка, кажіть. Так. І я хотів запитатися, що це за приміщення, яке зазначено в цій 5 квадратних метрів? Можете нам сказати? Приміщення, яке є суміжним до приміщення, яке використовує товариство «Надія і Кидання». Це приміщення використовувалося як пральня садочка з вицепченням. Пані Ірина, воно на балансі чи ні? Ну ладно, рішення. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, пару років назад ви стояли питання там Карітасу і Надії. Був озвучений договір з дії до 25-го року на оренду даних приміщення Карітасу. Як зараз воно було? Вони відмовилися, бо там договір нотаріально засвідчений між Тернопільською міською радою і Карітасом до 1 січня 2029 року не мають права користуватися. Я поясню, цей договір вважається накладом, оскільки відсутні предмет договору. При укладенні цього договору, ви звертаєте увагу, не було розвідання попереднього договору, навіть там, що було освіти, коли був наступний договір. Цей договір має предмет, У нинішній день цим приміщенням користувався відділ освіти, і Карітас користувався договором. Ще є зауваження застереження. Ставте на голосування. Ви за основу поставили.
Наступний проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів. Це ставлено голосування за основу і цілому, щоб ми закрили той блок і йде на перерву. Рішення прийнято. Шановні депутати, оголошується перерва.